Вітаю, з вами телеканал «Відкритий». Для вас працює Марія Трибушенко та вся команда телеканалу. І про події середи – далі у випуску. Замінування трьох шкіл Дніпра виявилося черговим фейком, проте уроки пішли собаці під хвіст. П'ятирічний Тимур із Кривого Рогу, який потрапив під колеса двох автівок, поступово одужає, але попереду тривала реабілітація. Хлопчика рятують в обласній дитячій лікарні. На сесії Дніпровської міської ради ухвалили бюджет міста на 2022 рік. Майже 40 медалей різного гатунку завоювали спортсмени Дніпропетровщини на чемпіонаті України з плавання. І про це та інше більш детально. 8 грудня у Дніпрі замінували одночасно три школи – 33-ту, 35-ту та 111-ту. Повідомлення про можливу вибухівку кожна з них отримала на шкільну електронку. Надіслав його анонім. Усіх дітей та персонали закладів евакуювали. На місці працювали кінологи. Чому у Дніпрі почастішали випадки фейкового мінування шкіл? Як реагують на ці повідомлення педагоги, діти та батьки? І що світить жартівникам? Детальніше у наступному сюжеті. Поблизу 35-ї школи вже кілька годин чатують служба порятунку, поліція та швидка. Кінологи перевіряють, чи справді у школі закладена вибухівка. Об 11-й годині нам поступив електронний лист на пошту з повідомленням, що нас замінували. Ми, директор Ірина Анатольовна, швидко зреагувала, зразу дала повідомлення по радіо. Нас мінують перший раз, тому я думаю, що це останній. Дай Бог, все буде добре. Учнів та дітей моментально евакуювали. Я грав у волейбол, прийшов із рук і сказав нам виходити, і все. Нічого не кажуть. Сказали тільки, щоб батьки приходили та забрали. Адміністрація школи батькам про мінування повідомила швидко. Ну, звичайно, я переживала, тому що такого ще в нашій школі не було, це перший раз, але як тільки змогла, так і забрала. А от для 111-ї школи, що поруч із 35-ю, це вже третє повідомлення про вибухівку за останній місяць. Усі вони фейкові. Сьогодні я побачила повідомлення на шкільній пошті, було написано, що сьогодні заміновані школа 33, 35 і 111. Дітей евакуювало дуже швидко і зараз діти знаходяться на стадіоні у дворі 23-го будинку. Школа до чергового міфічного мінування була вже готова. Учні та персонал відпрацювали шляхи евакуації. Дітей виводять дуже швидко, страшно, тому що непонятно, скільки це буде продовжуватися. Як-то треба міри якісь приймати, може фіксувати, я не знаю. Делать какие-то проверки, какие люди заходят, какие не заходят. То есть тоже это уже начинает напрягать. Дети раздеты, голые. Окрім 35-ї та 111-ї, потрапила під хвилю мінування і 33-я школа на Троїцькій. Загалом евакуювали зо 3 тисячі людей. Це школярі та працівники шкіл. Під час обстеження приміщень шкіл небезпечних для життя і здоров'я предметів виявлено не було. Наразі вирішиться питання про відкриття кримінального провадження за відомо неправдиве повідомлення про загрозу безпеці громадян, знищення чи пошкодження об'єктів власності. Правоохоронці встановлюють причетних до анонімних листів про мінування. Такі жарти можуть закінчитися ув'язненням від 2 до 6 років, наголошують у поліції. Лада Донець, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий». Мінували сьогодні 2 торговельні центри в середмісті Дніпра. Про можливу вибухівку стало відомо приблизно о 16:30. Усіх відвідувачів евакуювали, на місце оперативно приїхали рятувальники, поліція та швидка. Проте згодом інформацію про замінування спростували, а ТРЦ вже відновили свою роботу. Хлопчик при свідомості сам дихає, медики дають сприятливі прогнози. В обласній дитячій лікарні прооперували 5-річного Тимура з Кривого Рогу, який разом з мамою потрапив під колеса двох автівок. Медики кажуть, фіксують позитивну динаміку, проте на дитину чекає не одне хірургічне втручання, у тому числі пересадка шкіри на нозі. Нагадаємо, малий постраждав в аварії, яка сталася в перший день зими. Матір з дитиною переходили дорогу і потрапили під колеса двох вантажівок.
Спочатку на розділовій смузі їх збила газель, а потім постраждалі потрапили під фуру. 33-річна жінка загинула на місці. Дитину доправили до місцевої лікарні. Згодом хлопчика спецавтомобілем перевезли до обласної дитячої лікарні. Зараз хлопчик у реанімації. Дитина в сознанні, дишить хорошо, дуже без апарата іскусної вентиляції легких, серце працює хорошо. Зараз їм займаються ортопеди, травматологи, хірурги для того, щоб спасти праву нижню конечність. Там велика скальпірована рана, і необхідно займатися для того, щоб спасти ножку, і вона була функціональна, щоб дитинок мог ходити. Для подальших операцій хлопчику необхідна донорська кров. Аби допомогти дитині, завітайте на проспект Богдана Хмельницького, 17, і здайте кров. Важливо зробити примітку для Тимура Варченка, відділення реанімації обласної дитячої лікарні. Банк крові працює в будні з 8 до 13. Одужало в п'ятеро більше, ніж захворіло. За попередню добу на Дніпропетровщині захворіли на корону 358 мешканців. Натомість подолали недугу практично 2000. Про це повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. Триває в області вакцинальна кампанія, імунізувалися понад 48% дорослого населення. Медики зробили практично 2 мільйони 400 тисяч щеплень. Дві дози вакцини проти ковід отримали більш ніж 1 100 000 мешканців регіону. З них майже 4 тисячі – це діти 12-17 років. Нарощують темпи вакцинації загалом в Україні. Вже понад 12 мільйонів людей отримали дві дози та завершили курс імунізації. На сьогодні вже три регіони України перетнули позначку в 50% вакцинованих дорослих українців принаймні однією дозою. Це місто Київ, де першою дозою вакциновано понад 67%. Київська область – понад 55%. Та Полтавська область – майже 52%. Вже наблизились до цього показника Дніпропетровська область, яка має 49% вакцинованих українців, та Черкаська область – 47%. Ймовірно, незабаром в Україні почнуть імунізувати проти ковід дітей із 5 років. Про це заявив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. За його словами, у деяких країнах світу вже розпочали цей процес. Очільник МОЗ сподівається, виробник вакцин швидко зареєструє зміни до інструкції, привезе відповідні препарати, і в Україні також зможуть щепити дітей від 5 років. Нагадаємо, в Україні вже вакцинують підлітки від 12 років. Наразі щеплення зробили 40 тисяч дітей. Водночас, підкреслив Ляшко, про масову вакцинацію дітей поки що не йдеться, оскільки акцент на українцях, які у групі ризику, та людях похилого віку. За 2 роки тюрми за підробку міжнародного свідоцтва про вакцинацію. Таке покарання призначив жовтневий райсуд Кривого Рогу 42-річному місцевому жителю. Нагадаємо, чоловіка заскочили на гарячому 17 листопада, коли він передавав клієнту міжнародний ковід-сертифікат. За фальшивий документ правив 1200 гривень. Правоохоронці обшукали гараж зловмисника і знайшли там готові бланки, підробні початки одного з медичних закладів та флешку з готовими бланками міжнародного свідоцтва про щеплення. Як з'ясувалося пізніше, зловмисник купив їх у малознайомого чоловіка на місцевому ринку. Клієнтів чоловік шукав через інтернет. Два автомати, обріз гвинтівки, глушник та боєприпаси. Такий набір зброї вилучила поліція Кривого Рогу місцевого 35-річного мешканця. Правоохоронцям повідомили, що чоловік влаштував стрілянину на вулиці. Зловмисника оперативно затримали. Від вистрілів ніхто не постраждав. Проти стрілка відкрито кримінальне провадження. Що загрожує зловмиснику, вирішує поліція. Опель, що горів сьогодні зранку на центральному проспекті Дніпра, непорушно стояв на цьому місці вже як тиждень. Про це повідомляється в одному з дніпровських телеграм-каналів. За словами очевидців, зранку на Яворницького 25 пролунали постріли. Після цього автівку охопило полум'я. Надзвичайники загасили пожежу. Потім у багажнику знайшли автомат з дистанційним керуванням. Він був підключений до окремого акумулятора. Нагадаємо, вранці 8 грудня десь о 9 до служби порятунку надійшло повідомлення про займання автівки в середмісті Дніпра. Рятувальники приборкали вогонь. Менш ніж за 15 хвилин пожежа виникла в салоні «Опеля», що знаходився на тимчасовій стоянці. Загиблих та постраждалих немає.
Майже 18 мільярдів гривень. Такий бюджет матиме Дніпро на 2022 рік. Міський кошторис більший за тогорічний майже на 10%. Його затвердили депутати на черговій сесії міськради. Власні прибутки міста – майже 14,5 мільярдів. Порівняно з 2021-му, 2022 році прибутки Дніпра збільшаться на 3 мільярди гривень. На що конкретно витрачатимуть гроші – далі в сюжеті. Серед основних витрат із майже 18 мільярдів бюджету Дніпра понад 9 підуть на виплати зарплат освітянам, медикам, оплату комуналки, харчування, медикаменти. На гуманітарну сферу спрямують практично 6 мільярдів. Це на 800 мільйонів більше, ніж торік. На фінансування медичної галузі виділять майже 500 мільйонів гривень. На 700 мільйонів збільшили і витрати на капітальне будівництво та благоустрій. Наступного року також зросте кошторис транспортного і житлово-комунального господарств міста та соцзахисту. На фінансування транспорту ми направляємо порядка 1,5 мільярда гривень. Вірніше, 1,4 мільярда. Це більше на 300 мільйонів, чим в цьому році. Жилищное хозяйство, увеличение у нас финансирования идет на 670 миллионов, социальная сфера на 100 миллионов. Також у міськраді планують залучати і кредитні гроші для розбудови та реконструкції міста. Ми кажемо про житлове господарство, це в основному буде термомодернізація. Це будуть теплі, красиві фасади на будинки як в житловому фонді міському, так і в ОСББ. Якщо це ми кажемо про департамент капітального будівництва, то це буде такі великі інфраструктурні проекти, модернізація вулиці Інженерна. Там буде такий проект мільйонів на 300, дуже великий, дуже красивий. Це буде великий інфраструктурний проект на житловому масиві Фрунзенський, там де кар'єр, там буде такий благоустрій. Окрім цього, за кредитні гроші зводитимуть і льодову арену на житломасиві Клочко, реконструюватимуть Севастопольський парк, продовжать і будівництво підземки. Галина Ізмайлова, Олександр Вернигоров, Опенюз, телеканал «Відкритий». Зелена надія міста у Дніпрі нагородила екосвідомих дніпрян, громадські організації та представників бізнесу, які цьогоріч сприяли екологічному розвитку міста. Це частина проєкту «Дніпро Green Hub 2021», який у місті вперше. Обирали переможців у 7 номінаціях. Спілкувалася із зеленими амбасадорами наша Анастасія Вільхова. П'ятнадцять заходів, 80 волонтерів та понад 14 тисяч студентів і викладачів. Цьогоріч до програми «Екосвідомість Дніпра» долучились небайдужі містяни, які протягом 2021-го жили за зеленим принципом. Ми вирішили створити 7 номінацій, які символізують такі основні фундаментальні принципи – reuse, refuse, renovation і таке інше. Це, власне, підприємства, громадське об'єднання і особистості, які запам'яталися нам. Номінанти освітньої програми стали учасниками лотереї. Вони навмання обирали невеличкі аркуші з ідеями, що ще екологічного можна впровадити у Дніпрі. Є маса, більше того, я сьогодні витащив навіть таку бірочку, де наступним етапом это сделать чище сушу. Да, если в этом году мы очень активно выдаем, принимали участие в уборке территории, то в следующем году суша. Это прям вот так я вытащил, чисто случайно. И я думаю, что это хорошая идея в следующем году именно этим заниматься. Нагородили й тих, хто на власних ініціативах вирішив залишити після себе менше сміття. Олександр переміг у номінації «Ресайкл». Чоловік не тільки створив станцію сортування сміття, а й об'єднав спочатку сусідів, а потім і весь район. Все почалося з того, що я убрав підвал, потім я озвучив сусідам, давайте таке зробимо, постійно збір на лампочки, на батареї, на все, що нужно для під'їзду, мені просто надоело. Я вирішив, давайте спробуємо в такому форматі. Плюс я побачив, як це працює, і побачив, що це працює. Я это организовал постепенно. Один бак, два бака купили, там собрали сумму, но это все не за один месяц. Если мы будем и дальше засорять нашу планету, то мы будем выращивать цветы не на полях, а вот в таких вот ботиночках. З маленького кроку починається така дуже велика історія. І ми хотіли показати, що навіть ті, може, для когось невеликі досягнення, але все це формує нашу, ну, таку, нашу екологічну свідомість. Анастасія Вільхова, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий».
Інтерактивний концерт класичної музики для наймолодших поціновувачів. Цими вихідними відбудеться вже 10-та ювілейна програма «Ефект Моцарта». Це новий формат сімейного дозвілля. Він дає можливість батькам долучати малюків до світової класичної музики. Діти на концерті танцюють, малюють, беруть участь у різних творчих завданнях, разом із музикантами грають у шумовому оркестрі. Також у ігровій формі з використанням ілюстрацій вчать назви музичних композицій. Концерт 12 грудня о півдні у Дніпропетровській філармонії. У нас буде концерт для більш старших дітей, десь від 4-5 років, ну, для тих дітей, які зможуть усидіти на стульчиках, 45-минутний концерт. Ми їх, звісно, будемо вже розвлікати, скажімо так, інтерактивами в процесі концерту. Со сцени. Орієнтуємося на класичну музику і намагаємося донести родителям і дітям, що класична музика – це не так складно, як кажеться. Ми учимо слухати її, учимо слухати, що відбувається в класичній музиці. І вони разом з нами участвують в нашому виконанні. Усе заради мільйонних переглядів. Коло користувачів TikTok з кожним днем шириться. Ця соцмережа є чи не найпопулярнішою у світі. За 3 роки її фоловерів стало втричі більше. Там зібрані мільйони роликів на різноманітні теми – від розважальних до наукових. Експерти запевняють, TikTok не лише для забавок, там можна заробляти реальні гроші. Тож, хто такі тіктокери, чому ця соцмережа така популярна та як заробити, знімаючи відео, дізнавалися наші журналісти. Софія Белікова – викладачка в університеті та за сумісництвом – тіктокерка. Вдень вона розповідає студентам про будівництво метрополітену, механіку ґрунтів та інженерну геологію. А ввечері знімає гумористичні відео про роботу викладача. Її відео збирають мільйони переглядів та сотні тисяч лайків. Знімаю так звані тренди, які круто залітають. І, звичайно, я почала знімати про свою роботу. І майже всі відео стосовні моєї роботи в університеті круто залітають. Дівчина почала вести свій акаунт нещодавно, проте вже набрала декілька десятків тисяч підписників та завоювала симпатію чималої кількості прихильників. Серед них і студенти, і колеги. У мене є образ викладача, такий кліше, поганий викладач, який валить студентів, не любить людей. Ну, такі є, на жаль, викладачі. Я це якось висміюю. Перевдягався у безхатченки, ремонтував дорогу макаронами та вакцинував дніпрян горілкою з салом. Усе заради мільйонних переглядів. Дніпровський блогер Давид Ігнатов знімає пранки та мріє про славу і мільйон підписників на своєму акаунті в TikTok. Всегда было модно и круто снимать пранки. Даже если там 10 лет посмотреть, 10 лет назад посмотреть на телевидение, снимали розыгрыши, там по телевизору показывали. Это то же самое, только сейчас снимают и выкладывают в соцсети. Просто я сначала снимал в Инстаграм, на Ютуб, не создавал ТикТок, думал, ТикТок это такое. А это такая площадка, очень классная, чтобы развивать молодые таланты. За даними материнської компанії ByteDance, TikTok використовують понад 1 300 000 000 людей на місяць. За декілька років ця соцмережа стала вірусною та завоювала прихильників по всьому світові. Швидкість та простота – головні переваги цієї соцмережі, кажуть психологи. Середня тривалість відео – від 10 секунд до хвилини. Герої TikTok-відео – це звичайні люди. Тобто в кожного виникає думка, що я можу зробити щось таке ж саме, мати популярність, увагу, а потім навіть якийсь фінансовий прибуток. Ось. Стосовно TikTok-у ще, це типовий приклад кліпового мислення. Коли ми не хочемо дуже сильно уникати суть події, нам потрібна яскрава обкладинка, там швидке відео, гарна музика. На акаунт 18-річного Богдана у TikTok підписано понад 130 тисяч фоловерів. TikToker стверджує, тиражує лише добре, розумне та позитивне. TikTok – це хороше продвіження для артистів молодих, для починаючих відеоблогерів, пранкерів, тому що за TikTok більше узнають тебе людей.
То есть в ТикТоке можно продвигать свои песни, их больше услышат, чем их услышат просто в Инстаграме или в Ютубе. Поки одні витрачають години, переглядаючи відео, інші створюють контент, заробляючи чималі гроші, розповідає таргетолог Денис Ковтун. Бренди, магазини, компанії, виробники та навіть банки пропонують популярним тіктокерам гроші за рекламу їхнього продукту чи послуги у короткому відеоролику. А юні зірки тіктоку, аккаунти яких налічують мільйони підписників, заробляють не менше відомих артистів. Некоторые бренды могут предложить тебе 10 тысяч гривен, некоторые могут предложить 500 долларов, некоторые могут предложить 1000 долларов. В зависимости от того, сколько у тебя подписчиков, сколько у тебя просмотров, какая у тебя аналитика и статистика. Нещодавно в Київському університеті культури з'явився перший у світі факультет тіктоку. Там студентів навчатимуть зйомці відео, а після закінчення навіть вручать диплом про вищу освіту. Тож, хто знає, можливо, за декілька років на ринку праці з'явиться ще одна професія – тіктокер, а трудовий стаж вимірюватиметься годинами знятих відео. Марія Трибошенко, Володимир Туркулець та Василь Самовар. Open News, телеканал «Відкритий». У Дніпрі фінішував чемпіонат України з плавання. Він зібрав найсильніших спортсменів держави. Як досвідчених майстрів, так і талановиту молодь. За 4 дні змагань плавці на водних доріжках басейну «Метеор» зіграли 40 комплектів медалей. А чемпіони увійшли до національної збірної. Про останній день турніру у нашому наступному репортажі. Змагання відкрили жінки. Вони вийшли на старт спринтерської дистанції 50 метрів батерфляєм. Лічені секунди. Першою фінішу дістається 15-річна киянка Анастасія Єрмішина. Її переможний час – 27,82 секунди. Спортсменка задоволена і навіть розкрила деякі секрети успіху. Менше вдохів робити, мабуть, і грибок помощніше. Звісно, результат хотілося б краще немного, але для промежуточного старту достатньо добре. А ось вже на старті рекордсмен світу на цій дистанції серед чоловіків – заслужений майстер спорту України із Дніпра Андрій Говоров. На фініші дніпрянин перший із результатом 23,77 секунди. Він зараз мешкає за кордоном і до рідного міста відомий плавець переїхав із родиною. Розповідає, домашня атмосфера надихає на нові спортивні звершення. В родному басейні приємний син, може дивитися на отця. Мені завжди дуже приємно повернутися додому і провести час в басейні з сім'єю і з людьми, які підтримують. Справжня боротьба розгорнулася на дистанції 200 метрів комплексним плаванням між Ніколь Манікой з Закарпаття та дніпрянкою Камілою Ісаєвою. Лише на останніх метрах 15-річна Ніколь обійшла суперницю. Мені, чесно, було дуже складно, і я дуже рада, що я виходила з хорошим настроєнням на старт. І мені дуже подобається, що була хороша конкуренція на заході. Проте і Каміла Ісаєва може занести у свій актив виступ на домашньому чемпіонаті України. Протягом 4 днів змагань юна плавчиня брасом та в естафетах здобула 3 золота, 2 срібла і 1 бронзу. Абсолютно довольна, це мій найкращий результат. Я взагалі не плаваю комплексом. Для мене це лишня дистанція в останній день, тому що браса вже немає, тому я абсолютно рада. 15 хвилин і 47 секунд. Саме стільки знадобилося часу львів'янину Георгію Лукашеву, аби першим здолати найбільш виснажливу дистанцію – 1,5 кілометра. Второе дихання просто, да, і все. Скорость, як свіженький поплав. Тільки вже по, називаємо, по фінішу вже таке відчуття, що зовсім не свіженький. Вже. Все важливо. Концентрація, то, як ти настраюєшся на цю дистанцію, і не тільки перед стартом, і до самих соревновань. Тобто ти должен бути, як би, я думаю, морально готов к этой дистанції. Молодь – це наше все. Такі висновки після змагань зробив головний тренер збірної України Артем Гончаренко. У нас був ряд действительно хороших результатов на этих соревнованиях. Мы видим, что молодежь у нас на хорошем уровне находится, и у нас есть хороший потенциал на следующих Олимпийских играх. Вже за тиждень національна збірна вирушить на міжнародний турнір до Угорщини. На цих змаганнях українські плавці розпочнуть підготовку до головного старту наступного сезону – чемпіонату світу. Він запланований на травень 2022 року і має відбутися в Японії. В'ячеслав Куліш, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий».
Кота в мішку знайшли у Дніпрі. Такий пост виклали у Фейсбук спільноті АНД району. Там йдеться, вусатого помітив чоловік, який проїздив Амурським мостом. Пухнастик був загорнутий у мішковину. Небайдужий городянин забрав чотирилапого і випустив у середмісті на Старомостовій. Де зараз врятований кіт – невідомо. Коротше, їду я на мосту, просто одинокий кот, завернутий в таку-то мішковину. Ну, блін, хоча б в город його відкарабанив. Це остання інформація на цю годину. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Сюжети переглядайте на YouTube-каналі. А якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068 12 34 854. Залишайтесь відкритим. Бажаю вам миру в серці та затишку в родині.